Цього року навчально-тренувальні вправи виконують півсотні курсантів-спецпризначенців. Останніми роками їх навчальна програма поповнилася чи не найбільш цікавішими практичними заняттями – стрибками з парашутом. Тепер, починаючи з другого року навчання, у перші місяці літа курсанти, що готуються поповнити лави спецпідрозділів Національної гвардії України, виконують стрибки. Передує цьому вивчення спеціальної дисципліни у академії та проходження практичної підготовки на базі парашутно-десантного містечка у навчальному центрі. За час цих двотижневих зборів виконано близько 700 стрибків з парашутом. Виконувалися стрибки різної складності. Це були і ознайомлювані стрибки з парашутом, стрибки з затримкою у розкритті ранця парашута, стрибки на обмежений майданчик і за власним розрахунком точки відділення від повітряного судна. Поруч з курсантами – офіцери підрозділів спеціального призначення Національної гвардії. В більшості з них вже по півсотні стрибків, а в деяких – і за сотню. Загалом практику завершили без неприємних пригод. Ніхто із захисників країни у ході навчань не травмувався. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.